Вітаю, час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. І про події середи дивіться далі у випуску. Майже 1,5 мільярда гривень на компенсації споживачам за електроопалення. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні уряду. Об'єднали медзаклади, затвердили програму екобезпеки. Загалом на черговій сесії міськради ухвалили понад 300 бюджетних, земельних, комунальних та кадрових питань. Він став поворотним моментом в історії, що спонукав світ сказати «більше ніколи». Сьогодні день пам'яті жертв Холокосту. Між життям та смертю. У Дніпрі 39-річний чоловік намагався вкоротити собі віку на очах у батька. Тестують систему на Харківщині, планують поширити на всю країну. Євробляхерів зупинятимуть будь-якої миті і штрафуватимуть. І тепер про це та інше більш детально. Майже 1,5 мільярда гривень виділив уряд на компенсації для споживачів, які мають електроопалення. Гроші мають покрити різницю у вартості електрики через скасування пільг. Нагадаємо, торік, 28 грудня, міністри відмінили для населення пільговий тариф на перші 100 кВт електроенергії. Отримати компенсацію зможуть мешканці приватних і багатоквартирних будинків, багатодітні родини, прийомні родини та дитячі будинки сімейного типу. Наголошую, що людям не треба буде кудись ходити, носити якісь довідки. Такі компенсації будуть і мають бути автоматичними і не напружувати наших громадян. І останнє щодо тарифів, ухвалюємо постанову, яка дозволить не застосовувати штрафи чи пеню за невчасно сплачені газ та тепло в січні місяці. На 13 копійок дешевше. «Нафтогаз» встановив тариф на газ нижче за рекомендований Кабміном. Відтак ціна на блакитне паливо у лютому становитиме не 6 гривень 99 копійок за кубометр, а 6,86, повідомили у прес-службі компанії. Це стало можливим за рахунок мінімальної націнки підприємства. Нагадаємо, Кабмін затвердив граничну ціну на газ до кінця опалювального сезону. Так уряд вніс блакитне паливо до списку соціально значущих товарів, ціни на які регулює держава. Об'єднали медзаклади Дніпра, затвердили програму екологічної безпеки та загалом узгодили понад 300 бюджетних, земельних, комунальних та кадрових питань. Депутати міськради вчергове зібралися на пленарне засідання. Голосували блоками, тому встигли погодити усе менш ніж за годину. Про найбільш важливі рішення – далі у сюжеті. Медичні заклади реорганізують, лікарні об'єднають. Це узгодили сьогодні на черговій сесії міські депутати. Частина обранців переконувала, таке рішення на часі, бо триває реформа. І об'єднавши лікарні Дніпра, створять потужні медичні осередки. 4 для дорослих та 1 для дітей. Там, запевняють, будуть і лікарі усіх профілів, і на сучасне діагностичне обладнання. Інші депутати кивали на досвід. Мовляв, він демонструє, подібні реорганізації не завжди бувають успішними. Така оптимізація дасть можливість нам створити крупні, як по всій Європі, європейські, і по всім стандартам Європи оборудовані лікарні, в які будуть вложені гроші міського бюджету. І таким образом ми зробимо і внутрішнє, і внутрішнє содержання сучасної клініки. На слух сприймається дуже шляхетно, але численні спроби подібної реорганізації, які з 90-х років проводяться в Україні, свідчать про дещо інше. Спочатку ліквідуємо або зливаємо із чимось медичний заклад як юридичну особу, потім логічно позбавляємося ліжок, як наслідок успішно збиваємо ставки медичного персоналу. Скорочувати медичний персонал, запевняють депутати, не будуть. Лікарі, медичні сестри усі працюватимуть як раніше. Реорганізують хіба що адміністративних працівників. Мова йде про 150 фахівців. Однак і вони, кажуть, без роботи не залишаться. Об'єднання великі. Лікувальні центри дозволить цим юридичним особам, самостійним юридичним особам, некомерційним комунальним підприємствам підписати потужні пакети з Національною службою здоров'я. Це дозволить підвищити і зарплату працівникам, і закуповувати обладнання і будівлі. Щоб підтримати новостворені медичні осередки, вже сьогодні у міському бюджеті заклали 250 мільйонів на їхнє дооснащення. Загалом фінансово-бюджетні питання на сесії були серед основних. Депутати затвердили кредитні угоди з кількома державними банками. Така практика у нашому місті вже не перший рік. Завдяки цим коштам, запевняють очільник Дніпра, додають грошей до бюджету розвитку. Сьогодні ми проголосували в першу чергу за ті кредитні погодження, які нам дозволять
скажем так, подкрепить бюджет развития и наполнить финансированием наши инфраструктурные проекты и проекты по благоустройству. Також депутати узгодили програму екологічної безпеки Дніпра. Вона розрахована на 5 років і має багато аспектів: моніторинг повітря, озеленення, боротьба з карантинними рослинами і взаємодія та співпраця з промисловими підприємствами. Ми підписали три меморандуми з великими підприємствами. Ми включили в состав програми співпрацю з ДМЗ по поліпшенню вибросів в атмосферне повітря міста. Будемо продовжувати роботу з ДТЕКом, з потоками. А ще на сесії свідоцтво почесної громадянки Дніпра отримала історик та науковиця Валентина Лазебник. Звання їй присвоїли за популяризацію історії міста та допомогу у пошуках могили видатного земляка Олександра Поля. Наступного разу депутати зберуться на засідання 10 лютого і розглядатимуть лише одне питання – скорочення чиновників міської ради. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Вокзал Дніпра передадуть у концесію, тобто з державного майна він тимчасово стане приватним. Про таке рішення оголосив міністр інфраструктури Владислав Криклій. За його словами, це допоможе зробити станцію беззбитковою, оптимізувати кадрову політику та забезпечити прозорі надходження до бюджету. Разом з Дніпровським вокзалом нового власника шукатимуть також для вокзалів Києва, Вінниці, Миколаєва, Харкова та Чопу. Євробляхерів знову штрафуватимуть. Така новина сколихнула власників автівок на іноземних номерах. Поліція отримала доступ до електронної бази митників. Поки система працює в тестовому режимі на Харківщині. У планах запустити її по всій Україні. Раніше копи могли гальмувати євробляхерів тільки за порушення правил дорожнього руху, а працівники митниці карати за відсутність держзнаків. Тепер поліція зможе зупиняти автівки на іноземних номерах і для перевірки. Карати будуть, якщо розмитнення прострочене та якщо за кермом не той, хто ввіз автівку в Україну. Це зараз Сергій Сенчишин їздить на автівці із українськими номерами. Але, каже, починати довелося із євробляхи. Фіат Добло для роботи мені був дуже потрібен. Я купував за $2000 і експлуатував його протягом 2 років. І так довелося, бо така була ситуація. Була можливість купити тільки євробляху для того, щоб годувати сім'ю. Була потреба. Відтак, каже чоловік, українець, який нашкріп на євробляху $1500-2000, не може платити 3 за її розмитнення. Тож євробляхери вимагають від влади, аби воно було не більшим, ніж 30% від вартості авто. Втім, досі їх лише лякають штрафами. Вбивають чоловіка, і ми прибиваємо на місце, стоїть машина, євробляхи є, машина є, а чоловіка внутрі ні. Хто збив, хто за рулем, хто відповідальний, ніхто не знає. Это нарушает закон Украины. Поэтому, если в автомобиле не существует переходной регистрации, то есть как транзитная, например, а закреплена с таким-то человеком, и он просрочил все сроки регистрации, такие машины будут выявляться, и они будут отправляться на штрафплощадку. Відтак поліція отримала доступ до електронної бази митників, аби виявляти євробляхи, зупиняти їх та штрафувати. Поки систему тестують на Харківщині, невдовзі збираються запустити її по всій Україні. Перший штраф – 8,5 тисяч гривень, другий – 17 тисяч. Євробляхери Дніпра такою перспективою обурені. Максим Гулега їздить на євробляхі. Каже, купив її за $1500 і платити за її розмитнення вдвічі більше не збирається. Мені не тільки складно заплатити. Це несправедливо платити таку суму, якщо вона коштує дешевше. На Дніпропетровщині приблизно 2000 власників євроблях, каже керівник громадської організації «Автоєвросила». Говорить, за доступне розмитнення борються з 2015 року. Нині теж налаштовані рішуче. Ми стежимо за ситуацією, в курсі, проводили збори, ми в курсі подій в Харкові, що там вже штрафують людей. Ми готуємося оспаривать все эти постановления в судах, потому что мы считаем, что они во многих степени полиция превышает свои служебные полномочия, потому что в первую очередь это не полномочия полиции разбираться в таможенных режимах ввозов тех или иных автомобилей. Почнуть штрафувати на Дніпропетровщині, місцеві євробляхери ще й мітингуватимуть, говорить Олександр Максименко. Проте нині у Верховній Раді їм дали ще одну відстрочку. Автівки, які в'їхали в Україну до кінця 2020 року, можна буде розмитнити за ставкою, яка не перевищуватиме 1000 євро. Галина Гусак, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий». Капає з кондиціонера штраф.
У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який пропонує штрафувати українців через конденсат, що стікає з кондиціонерів на перехожих, балкони, асфальт та дахи сусідніх будинків. Депутати кажуть, мета документу – забезпечити чистоту довкілля та запобігти порушенню прав інших людей. Як законопроєкт ухвалять, несумлінним власникам кондиціонерів доведеться викласти з гаманця 1700 гривень. За повторне порушення – вдвічі більше – 3400 гривень. Конденсат з кондиціонера пропонується виводити через зливову чи побутову каналізацію або ж спеціальні резервуари. У разі схвалення законопроєкту він набере чинності вже 1 червня 2021 року. Сьогодні День пам'яті жертв Голокосту. Резолюцію про затвердження цієї дати ухвалила у 2005 році Генеральна асамблея ООН. 27 січня обрали не випадково, адже саме цього дня звільнили табір смерті Освенцім. Науковці говорять, Голокост став поворотним моментом в історії, який спонукав світ сказати більше ніколи. Пам'ятати про злочини минулого і стежити за тим, щоб вони не повторилися в майбутньому. В Україні Голокост вирізнявся особливою жорстокістю. Розстріли відбувалися поруч із населеними пунктами. Фактично на очах місцевих жителів. Епіцентром знищення євреїв під час Другої світової війни стало урочище Бабин Яр. Заходи до Дня пам'яті жертв Голокосту проходять по всій країні щорічно. У подвигу немає давнини. 27 січня 1944 року закінчився один з найтрагічніших епізодів Другої світової. 77 років тому була знята блокада Лінінграда, яка тривала 872 дні. Наступальна операція радянських військ називалася «Січневий грім». В її ході гітлерівців відкинули на сотню кілометрів від блокадного міста. Серед тих, хто пам'ятає бомбардування, голод та п'янкий подих свободи, і дніпрянин Володимир Ваняшин та Діана Булкіна. Деталі в наступному сюжеті. До ветеранів, які пережили блокаду, завітав керівник обласної парторганізації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. Він висловив їм свою шану і подякував, що пронесли пам'ять крізь роки. Це історія, у якої взагалі немає і не може бути срока давності. Так, сьогодні залишилось там єдиниці в живих людей, які пережили цю блокаду. Від цього не повинна бути менше пам'ять. Мы не должны забывать свою историю, мы не должны забывать уроки этой истории. 77 років тому від фашистської блокади був звільнений Ленінград. Місто перебувало в облозі 2 роки і 4 місяці. Пам'ять про тихоліття живе й понині. Володимир Степанович Ваняшин згадує, як 10-річним хлопчиком разом із сестрою при звуці повітряної тривоги бігли до бомбосховища. На вулицях міста було встановлено 1500 гучномовців. Сигналом тривоги став звук метронома. Його швидкий ритм означав початок повітряної атаки, повільний кінець. Рекомендувалось пережидати воздушну тривогу на лестничних клітках. Але це безполезна річ, тому що на лестничних клітках після взриву нічого не залишається. Я бачив результат взриву вдома. Діана Федорівна Булкіна залишилася єдиною блокадницею у Дніпрі, хто має медаль за оборону Ленінграда. Вона пам'ятає голод. Каже, їли землю, просочену олією, смажили млинці з гірчиці, а буряк був святковою вечерею. З тих пір жінка сушить сухарі. Ось тут я скільки живу, всі знають, що діду Федорівна сушить сухарі, просто часто підгорає. У нас були сухарі, ось такий мішок. Бабка все економила, навіть при хорошій житті. Тому дуже бережно і дуже все ми розуміємо. На Дніпропетровщині залишилося всього 90 ветеранів, які пережили блокаду Ленінграда. Для кожного з них обласна команда ОПЗЖ організувала адресну доставку продуктів. Це один з проєктів парторганізації, спрямованих на допомогу ветеранам, дітям війни і літнім людям. Юлія Вілінська, Дмитро Яковлєв, Open News, телеканал «Відкритий». Починають зі звичайного нежиттю, закінчують запаленням легень. Українці так сильно переймаються через своє здоров'я, що часто лікують антибіотиками навіть перші симптоми ГРВІ. Причому роблять собі такі призначення без лікаря, кажуть фахівці. Тому наголошують, саме лікування може завдати серйозну шкоду і загрожує появою алергії на препарати, букетом побічних реакцій, звиканням до ліків, передозуванням та переходом захворювань у хронічні форми. Тож медики радять своєчасно звертатися по допомогу.
Пацієнт не зовсім адекватно може оцінити свій стан. Коли люди між собою спілкуються, вони можуть мати деякі схожі симптоми на певні захворювання, але ці схожі симптоми можуть свідчити про наявність різних захворювань. І тобто, якщо одне лікування для когось буде нормальним, для іншого пацієнта воно може бути пагубним. COVID-19 перетнув позначку в 100 мільйонів і продовжує ширитися світом. Понад 2 мільйони людей на ранок 27 січня померли від коронавірусної інфекції. Це дані Worldometer. Лідери за кількістю випадків – Америка, Індія, Бразилія, Росія і Великобританія. Україна в загальній статистиці посідає 17 місце. Однак за попередню добу, зазначив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, в країні різко збільшився добовий приріст нових захворілих. Найбільше нових випадків у Київській, Харківській, Львівській, Запорізькій областях та столиці. В той же час, повідомив очільник МОЗ, Україна отримала першу партію ПЛР-тестів, закуплених коштом Світового банку. Ми вже отримали від ЮНІСЕФ 1,2 мільйона ПЛР-тестів для діагностики COVID-19. Вони всі виробництва Великої Британії. Зараз вони знаходяться на Укрвакцині і будемо далі їх відповідно розподіляти між нашими лабораторними центрами. Плюс 188. Стільки хворих на ковід виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. За даними обласного лабораторного центру, найбільше випадків у Дніпрі та Кривому Розі. Завантаженість ліжок у госпітальних базах області трохи більше 27%. Ситуація, кажуть медики, не така загрозлива, як була на початку пандемії. Однак радіти ще зарано. У регіоні щодня знов діагностують більше випадків, ніж напередодні. Крім того, коронавірус – підступна хвороба. Навіть перенесення недуги у легкій формі загрожує важкими ускладненнями. А якщо ураження легень понад 60% і людину переводять на ШВЛ, чим завершиться лікування, не спрогнозувати, підкреслюють медики. Навіть після легкого лічення COVID-інфекції ми сталкуємося з великими проблемами. Зачастую це міокардити, болі в суставах, проблеми із психологічним состоянням. І багато людей чувствують слабость. І от тут дуже важливо, щоб всі ті люди, які переболіли коронавірусної інфекції, могли отримати необхідне лічення і реабілітацію. Щоб отримати імунітет, треба або переболіти, або зробити вакцину. Пандемія залишила без роботи понад чверть мільярда людей у світі. Коронакриза позначилася на зайнятості населення більше, аніж економічна криза 2008-2009 років. Кількість безробітних торік у 4 рази перевищила число тих, хто залишився без роботи 12 років тому. Про це заявили експерти Міжнародної організації праці. Найкраща ситуація і в Україні. Рівень безробіття зріс на третину. Хоча в той же час збільшилася кількість вакансій з дистанційною роботою. За даними служби зайнятості, понад 485 тисяч громадян України мають статус безробітних. Це на 33% більше, ніж у 2020-му. Зараз для них є 44 тисячі вільних вакансій. З них 3-4% – це робота, яку можна виконувати дистанційно, повідомляють у Центрі економічної стратегії. Фахівці переконані, це посприяє працевлаштуванню жінок із маленькими дітьми. Бо неможливість працювати дистанційно чи неповний робочий день – основна перепона для працевлаштування 56% їхніх респонденток. В той же час найбільш затребувані на ринку праці України – робочі професії. Серед роботодавців – найпопулярніші робітники з інструментами – швачки, електрогазозварники, слюсарі, мулярі і пекарі. В той же час найбільшу зарплатню отримують працівники фармацевтичної галузі – 21 тисячу гривень та видобувної промисловості – 17 тисяч. Антарктичний ювілей. Цього року українській станції «Академік Вернадський» виповнюється 25 років. Наукова база існувала з 1947-го, однак тоді була під британським прапором та носила назву «Фарадей». Пізніше британці віддали станцію українським вченим, а ті успішно провели на ній 25 експедицій. Нині учасник найпершої Сергій Гордієнко планує відзначити ювілей пішим походом. Маршрут – Дніпро-Київ, Київ-Дніпро. На подорож йому знадобиться десь 2 місяці. Таким чином, каже мандрівник, хоче привернути увагу до української науки та розповісти українцям про діяльність станції. В першу чергу, це, звісно, пропаганда научної діяльності України. Це дуже важливо, чому? Тому що про це говорять в меншій степені. На це, фактично, совершенно не виділяються средства. А наука – это основа выживания цивилизации в любом случае. А антарктические исследования очень важны. Вы знаете, что в любой момент
мы можем потерять очень многие запасы, те, которые давала нам Земля. Это и нефть, и вода, и так далее. Антарктида – это последняя точка отсчета. Это именно тот регион, который может нас на какое-то время прокормить. Українка – найкраща у світі. Альона Шостко перемогла в престижному європейському конкурсі ілюстрацій. Вона отримала золото в номінації «Книжкова ілюстрація за видавничий проєкт «Ці дивовижні українці». Ілюстроване видання розповідає про українську історію та культуру, а також про науку, революції, свята і сусідні народи. Ця книга – частина масштабного проєкту, до якого входить ще інтерактивна онлайн-платформа. Книга була видана за підтримки Українського культурного фонду. Ще тиждень на Дніпропетровщині триматиметься тепла погода. Вночі температура становитиме від 0 до 5 градусів тепла, в день від 2 до 7 з позначкою плюс. Вітер 15-20 метрів на секунду і невеликі опади. А вже в перші дні лютого, кажуть синоптики, ймовірний мокрий сніг. Відчутного зменшення температури поки не передбачають. Але не варто списувати лютий з рахунків, говорять у гідрометцентрі. Зима до нас може повернутися. Південно-західні циклони, які от зараз у нас винос з південного заходу, циклон, який сформувався над Балканами, він приніс на частину території України, навіть з сусідніми областями з Дніпропетровщиною, сніг, який ліг невеликий, там від 1 до 7 сантиметрів. У нас це все випало дощем, і такі циклони досить активно себе ведуть саме в лютому. Тобто, якщо це на фоні від'ємних температур, то тоді і сніг, і снігові замети. Якщо це в теплому секторі, тоді ми у вигляді дощу, як зараз. Такими були новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтеся з відкритим і до нових зустрічей в ефірі.